Політичним переслідуванням називає голова Підгороднього Галина Кузьменко спробу притягнути її до суду за нібито розкрадання бюджетних коштів. Гроші, які пішли на ремонт вікон у дитячому закладі, не провели належним чином. Проте ж освоєні вони за призначенням, наголошує очільниця міста. Тим не менше, їй вручили підозру та викликали до суду. Але раптово вечірнє засідання 28 серпня перенесли на роковини трагедії в Іловайську. Там у пані Галини загинув син, тож це виглядає особливо цинічно. Я себе не вважаю виновною, абсолютно. Ніякого умисла в цих моїх діях не було. Ніхто від цього не потерпів. Є вікна, зроблена робота, а порушена процедура. І як стало відомо службі інформації 9 каналу, суд все-таки врахував обставини і розгляд справи призначили на 30 серпня. Наші журналісти продовжують слідкувати за перебігом справ, тож будемо інформувати і вас.